Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Зараз ми поговоримо з Марією Ткаченко, це старша лейтенантка, військовослужбовиця Дніпровської зенітно-ракетної бригади. Пані Марія, я вас вітаю. Так, давайте трохи вище. Ось так, бо погано вас бачимо. Сьогодні 8 березня. Перш за все, хочу вас привітати цим жіночим святом. Хто святкує, хтось ні, хтось там бажає труп Путіна на сьогоднішнє свято. Я думаю, всі жінки України. Як ви особисто ставитеся до цього свята? І чи святкуєте його взагалі? Доброго дня, дуже приємно вас бачити. Я вас також вітаю і дякую за ваші привітання. Що можу сказати? 8 березня завжди було для нас всіх святом весни, жіночності, квітів та краси. Зараз, на жаль, наші вороги внесли деякі корективи, але ми все одно віримо, надіємося на краще. Чесно кажучи, так, більшість в Україні зараз бажають смерті Путіна на це свято. Деякі кажуть, давайте перенесемо його, потім відсвяткуємо, коли вже наш агресор Після перемоги. піде. Так, вже після перемоги. Хочу сказати, що як такого настрою на святкування немає, але я дуже дякую нашим чоловікам, які служать разом з нами. Вони все-таки нас привітали, вони подарували квіти. Знаєте, відкрили ту теплу частинку душі, подарували її іншим і показали, що все-таки у нас є світло, у нас є надія на краще і надія на нашу перемогу. Так, я попрошу ще, трохи зафіксувати камеру, бо нам погано видно ваше обличчя. Гарно, дуже гарно, це вам компліменти від мене особисто. Скажіть, будь ласка, Марія, що б ви сказали українським жінкам? Адже на сьогодні в них величезний фронт, і сьогодні українська жінка – це берегиня. Вона так само воює, захищає, точніше, так, обороняється, захищає свою землю. У кожної жінки свій фронт. Хтось плете москітні сітки, хтось, як ви, військова, у вас свої стратегічні завдання, а хтось просто дбає про дітей, і це теж, фронт. Хочу сказати, що українські жінки зараз, як сама Україна, вони просто надзвичайні, гонорливі, сміливі, сильні, милосердні. Я б хотіла сказати усім українським жінкам велике дякую, адже справді зараз кожного свій фронт роботи, і всі роблять неможливе. Хтось правильно, хтось ростить дітей, діти – це наше майбутнє, хтось допомагає волонтерством, деякі завозять ліки, під обстрілами допомагають і тваринам нашим, і дорослим, і дітям, і старим. Я дуже велике дякую. Навіть жінки, які зараз за кордоном, так вийшло, вони виїхали з маленькими дітками, вони все одно допомагають, вони висилають кошти, вони висилають певну амуніцію, продукти, все, що вони можуть. Я хотіла б ще раз сказати українським жінкам дуже велике дякую. Ви надзвичайні. І знаєте, напевно, українська жінка – це єдина жінка, яка навіть за таких тяжких обставин має вогонь в серці та в очах і сміливо стоїть на кордонах нашої країни. Я б навіть сказала, мужньо. Пані Марія, Так. хочу про вас більше дізнатися, як давно ви військова, як ви відважилися бути військовою? Чесно кажучи, все почалося ще в 2014 році. До того року я, в принципі, не розуміла, що таке армія. Я була дівчинка собі, нічого про це навіть не цікавилась. В 2014 році, коли Росія вперше зазіхнула на наші кордони, розпочалася дуже велика волонтерська діяльність в моєму маленькому містечку Миколаївській області. Ми допомагали військовим, як могли, плели сітки, там збирали кошти на щось, писали листи солдатам, щоб якось їх підтримати. А вже в 2015 році, коли я випустила зі школи, я вступила в Національну академію сухопутних військ Сагайдачного, що знаходиться в місті Львів. Навчалась 5 років, і знаєте, саме там я знайшла себе.
Можна подумати, да, 17 років, військова академія, що ти там робиш? Ні, знаєте, я зараз зрозуміла, що це моє місце, що я хочу бути військовою, і я більше скажу, я горда тим, що я українка, і тим, що я офіцер Збройних сил. Бо це справді, це неймовірно. Чи підтримали вас рідні в виборі професії? Чесно, так, вони були тільки за. Вони, ну, чесно скажу, вони навіть цього хотіли. В мене мама колись хотіла бути військовою, але ну, не вийшло. А так, коли я вже зробила такий вибір, то вони мене підтримали. За, там, проти не було нікого. Зараз вони, звичайно, всі переживають, плачуть. Але, ну, я дала присягу на вірність українському народові та Україні. І все. Як ставляться так в армії, в наших Збройних силах України до жінок? Чи все ж є так уявлено, що це от жінка, от знає, там так там суворо не можна, або ж ні? Чесно скажу, що в нас зараз в Збройних силах гендерна рівність. Ми так само на рівні ходимо в наряди, виконуємо свої обов'язки. Але якщо чесно, хочу сказати, нас все одно бережуть. Так. І дуже дякую нашим військовим чоловікам. Вони справді нас бережуть. Так, ми виконуємо свою роботу на рівні з ними. Але вони не забувають про те, що ми дівчата, жінки. І дуже їм за це дякую. Скажіть, чи хочеться вам, як жінці, надягнути сукню після перемоги, звичайно? Ой, чесно вам скажу, після перемоги я одягну, напевно, гарну парадну форму, там є спідниця, і буду, напевно, святкувати так, з посмішкою, зі сльозами на очах. Одягнути сукню? Так, чесно, іноді хочеться. Я от навіть на днях зловила себе на думці, що дуже давно не одягала сукню або спідницю. Чесно, ну я не пам'ятаю. Але це... Так, Марія, трохи перервався зв'язок. Нічого. Добре, все. Поряд з усіма проблемами. Так, Марія, що щось перервався зв'язок з вами. Так. З якого моменту? Повторіть ще раз. Будете надягати сукню, давно не вдягали спідницю. Все ж після війни, після перемоги, що зробите? Чи у вас вже є план дій? Після перемоги? Я, напевно, обійму всіх тих, кого я не можу обійняти зараз. Чесно. Я, напевно, буду плакати, але це будуть більше сльози радості. Буде багато посмішок. І, знаєте, буде усвідомлення того, що у нас надзвичайно сильна країна. Надзвичайно сильні і мужні люди. Про те, що наша Україна після перемоги, після того, як ми відбудуємось, буде однією з найсильніших країн світу. І знаєте, про те, що де б я не була, і хто б мене не запитав, хто я або звідки, я буду казати, я з України. І це звучатиме і вже звучить надзвичайно гордо. Пані Марія, де берете сили наразі? Бо всім страшно. За своє життя, за життя близьких, всім страшно. Де ви берете сили зараз боротися? От скажу вам так. Перший день, коли це сталося, я трималася. Знаєте, напевно, було ще не усвідомлення того. Я не могла повірити, чесно, що таке сталося. А другий день, чесно кажучи, вже були сльози. Було питання, за що, ну, що ми зробили, що от нас так відбирають наш дім. На третій день, я скажу, що коли я вже побачила, поспілкувалася з рідними, які теж також є під обстрілами, з друзями з академії, які також стоять зараз на кордоні, на захисті, я зрозуміла, що якщо я не буду триматися,
Якщо зараз от я там і всі інші будуть плакати, будуть істерити, то що тоді залишиться? Ми маємо бути сильні. А сили я черпаю, чесно, з віри. Я дивлюся нашого президента виступи, виступи міських голів. Я дивлюся, як наші хлопці мужньо стоять на захисті кордонів. І, чесно, мене це заспокоює. Це дає мені віру в те, що справді ми переможемо і в нас все вийде. Про те, що нікому не все одно. У нас люди лягають і зупиняють руками і собою танки. То ми маємо бути сильні всі, ну, після такого. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як зміниться Україна після війни, після перемоги? Бо тепер, мені здається, кожен розуміє, що головне, хто друг, хто ворог. Що те, що є криша над головою та мирне небо, це вже велике щастя. Так, якщо чесно, зараз з'явилося дуже велике переоцінення цінностей у людей. Зараз всі зрозуміли. Зараз Україна об'єдналася як ніколи. Чесно кажучи, я зараз дивлюся, я бачу, що в 2014-2015 році такого не було. Зараз це надзвичайно сильно, адже це, в принципі, стосується кожного в нашій країні. Так, люди багато чого переоцінили. Зараз найважливіше – це зберегти життя, мирне небо, щасливе життя дітям, рідним. Зараз важливо бачити своїх рідних хоча б раз в тиждень, бачити їхні посмішки і обіймати їх. Зараз навіть, ви, напевно, бачили інтернетом, ходить найважливіша фраза «Як ти?». Вона зараз і «Я тебе люблю, я скучаю, як ти?». Так, я думаю, що людям більше не захочеться питати, як ти, тому що це буде асоціюватися з війною. Буде більше українського. У нас все-таки відійде на задній план російськомовні пісні і російськомовний контент. Уже більше, знаєте, більш відомі були українські виробники. Зараз вони вийдуть зовсім на новий рівень, адже вони українські виробники, наші. І я думаю, що всі країни світу зараз ставляться, уже ставляться, а після перемоги будуть ще краще ставитись до України. Адже зараз нас зрівнюють, я не знаю навіть з ким, краще, ніж кіборги. Українських військових, взагалі Україну. Так, дуже багато зараз підтримки йде з-за кордону. Вони пишуть і вони просто захоплюються тим, як ми стоїмо. Адже нас досить сильний противник. І люди зараз стануть добріші, я вам скажу, після війни. У нас таки буде, у нас життя появилося, як в книжках з історії, знаєте, довоєнний стан, під час війни і післявоєнний. І так зараз буде в нас. От післявоєнний, це, чесно, це буде найкращий час. Тому що всі вже все зрозуміють, прийдуть до якихось висновків. І таке життя, як було раніше, вже не буде. Ми вийдемо зовсім на інший рівень. На жаль, це говорити, але це горе нам допоможе. Нашій країні. Горе нас об'єднало. Так. Більше об'єднає. Я гадаю, що в День перемоги всі українські жінки заплачуть від гордості та щастя. Пані так, Марія, так, дякую за інтерв'ю. Дякую, перш за все, за вашу роботу. Багато жінок святкує 8 березня не як жіноче свято, а як свято, яке так впливає боротьбу за права жінок. А зараз українські жінки, так, берегині, боряться, у них свій фронт, вони боряться просто за життя та за мирне небо. І ви одна з них. Я вам дуже дякую. Я нагадую, що в ефірі телеканалу «Відкритий» сьогодні з вами говорила Марія Ткаченко, старша лейтенантка, військовослужбовиця Дніпровської зенітної ракетної бригади. Пані Марія, я вам дуже дякую. Бажаю вам мирного неба. Ще трохи, ми сподіваємося, що ворог майже видихся і покине наші землі, а ми, в свою чергу, ніколи про це не забудемо та обов'язково помстимося. Я вам дуже дякую, також вас вітаю і дякую вам за те, що ви також робите свою роботу і висвітлюєте ось такі важливі в наш час питання. Дуже вам дякую.
Дякую вам. На все добре, все буде Україна. Героям слава, смерть ворогам. Так, все буде Україна. Дуже вам дякую.